Коли ви слухаєте радіо, ви ж уявляєте, як насправді виглядає радіоведучий. Вираз його обличчя. Спробуємо зараз. Українське радіо. Радіо Вінтера. Все, що ви побачили, заплющивши очі, радіоведучий показує вам своїм голосом, тембром, підібраними словами, відтінками інтонації. І стає ще цікавіше, яка ж насправді то людина. Працюю на радіо вже 10 років і щодня розумію, що це моє. Кожного ранку у будні дні звучить моя програма «Ранковий фреш». Люди цікавляться, головне, аби тема була цікава. Мої герої розмовляли тонесенькими писклявими голосами. А коли це була гарна, поважна, впевнена в собі лисичка, то вона була зовсім іншою пані. Так сталося, що моя знайома працює на радіо. Ось я зайшов до неї поспілкуватись і, як наслідок, мене запросили, запропонували працювати на радіо. Ось. І з тих пір вже більше 3 років я радійник.